Канонада під писками не змовкає ось уже шостий місяць поспіль. Артилерія, танки, авіація б'ють просто без зупину. Села та містечка навколо окупованого Донецька вщент розбиті. Зокрема, Первомайське. Його окупанти хочуть взяти за будь-яку ціну. Село Марадже тим, що від нього залишили російські снаряди, нас везе Віталій. Він громадянин Росії, але з початку повномасштабного вторгнення захищає Україну в лавах добровольчого підрозділу «Санта». Спроби своїх колишніх співвітчизників прорвати нашу оборону чоловік сприймає доволі філософськи. Скажеш слабо, вроді і неправда. Скажеш дуже сильно, ну так і ми даємо. Так що все относительно, так скажу. Добровольці прикривають нашу піхоту важкими мінометами та коригують вогонь артилерії з неба. Подарунки росіянам від Санти обов'язково підписані. Хтось залишає на мінах побажання від коханої. Дружина попросила. А чому? Ну тому що вона їх дуже любить. Хтось ім'я загиблого побратима. Це у нас буде за Абдулу. Это боец, который у нас погиб, когда нас обстреляли градами. Чеченец. Чеченец, да. Коли цілі визначені, батарея починає роздачу перед новорічних. Вітай! Міна в стволі! Пошли! Відпрацювавши по ворогу, хлопці одразу спускаються в укриття. Недооцінювати противника на передовій смертельно небезпечно. Росіяни теж контролюють небо і намагаються накрити наші вогневі точки. От і зараз удар у відповідь не забарився. Та що буду тискати? О, а ні, то так приходило. Паритету з росіянами в артилерії українські воїни наразі не мають, каже командир добровольчого підрозділу. Наші захисники беруть влученістю та вмінням. Єдине, що ну, це, звісно, якби масованість зовсім різна. Да? Тобто, якщо вони працюють безлімітно, то ми все ж таки трохи обмежені в ресурсах. Видавлюють цей напрямок, ну, намагаючись прорвати будь-де оборону, для того, щоб потім якби, ну, зробити якісь певні, мабуть, котли невеликі, такі як Авдіївка, Мар'їнка. Створити ці котли московитам вдасться, якщо вони зможуть вийти на трасу в напрямку Покровська. Українські воїни це теж розуміють, а тому непохитно тримають оборону. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк з Донеччини, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».